зараз бразильське джиу-джитсу у всьому світі набирає дуже шалену популярність. Я думаю, із-за того, що це посприяло у боях без правил UFC. Там зараз всі чемпіони, в них як контактний там кікбокс або бокс. І другий спорт – це є джиу-джитсу. Це лагер у нас перший рік. Благодаря Резу Шукарлу Карловичу і фонду Genius, які нас підтримали у цьому ділу, за що ми їм дуже вдячні. Далеко від того, що було досить просто фізична сила або тільки знання техніки. Тут треба мати хорошу кондицію, хорошу координацію, зрозуміти, коли діяти, і зрозуміти, передбачати дії свого опонента. Тобто він дуже приємно вражений, спостерігає дуже великий ріст в техніці наших студентів, а також у кількості. Що він 4 роки працював на Україні. Тобто він вважає себе частиною українцям. Йому дуже прикро теперішній стан або становище в Україні. Відповідно, він би бажав, щоб ця вся конфліктна ситуація якомога скоріше закінчилась, і Україна могла вернутися в нормальне русло. Цей спорт дає можливість для студентів хорошого розвитку і хорошого згнання негативної енергії, також отримання дуже хорошого досвіду, який спонукає до ліпших результатів в майбутньому.